тисячі знешкоджених боєприпасів та кілометри зачищеної від мін території. І все це за 2 роки повномасштабної війни. Сергій Устименко – запорізький вибухотехнік. На службі в поліції чоловік понад 16 років. Каже, розпочинав свій шлях від молодшого інспектора-кінолога. Напевно, це з дитинства було. Завжди були в мене собаки. Під час проходження строкової служби в армії також був кінологом, там вже більш професійно навчався. І після армії вирішив пов'язати. Так, у мене була друга собака з пошуку вибухових пристроїв, вибухів. Німецька вівчарка, його звали Лютий. Ну, це офіційно. А так він був Лютіком. З ним дуже багато пов'язано гарних спогадів. Ми з ним від початку, я його привіз, йому було 1,5 місяці, і до 13 років ми з ним разом були. Після відставки свого 4-лапого товариша Сергій пішов у вибухотехнічну службу. Каже, з початком повномасштабної війни на території Запоріжжя та області роботи побільшало. Виїжджаємо на всі моменти, коли є обстріли. Неважливо, це там ракети, артилерійські обстріли, де є постраждалі люди. Виїжджаємо, фіксуємо. Наша задача – встановити, що це був за пристрій, який вибухнув, щоб долучити це до кримінальної справи. Сергій брав участь і в гуманітарному розмінуванні деокупованих територій Херсонської та Харківської областей. Мінували дороги, наприклад, залізничні станції, мостові переходи, просто узбіччя доріг було заміновано. Всі перехрестя, особливо це, якщо ґрунтова дорога була. В основному були протитанкові, протипіхотні міни, касетні боєприпаси, там, типу ПФМ, ПОМ-2, ПОМ-3. Наша задача була оперативне розмінування об'єктів інфраструктури, щоб можна було провести людям в населені пункти, де були бойові дії, світло, воду, дати можливість екстреним службам працювати. Сергій згадує, під час розмінування Харківської області підійшов занадто близько до протипіхотної міни, яка детонує на відстані 10 метрів. Коли я перший раз побачив міну ПОМ-3 десь метрах в 5 від себе, і вона не спрацювала на мені. Напевно, пощастило. Протипіхотна міна, у неї є сейсмічний датчик цілі. Вона вираховує шаги, кроки. Кроки, коли підходить людина. Вона відкидає, там, наприклад, тварин, автомобілі. Сергій Устименко каже, навіть після перемоги вибухотехніки в роботи не поменшає. Війна не закінчилася ще, на жаль. Але всілякі боєприпаси, вони постійно додаються і додаються. Дуже багато буде нерозірваних боєприпасів, дуже багато буде мін, і буде заміновано дуже багато всього. Олена Лисенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.